14-та година в Одесі. Ви дивитесь новини на 7-му каналі. В студії для вас працює Галина Виговська. Вітаю. Голову окремо від тіла знайшли в Балтському районі. Про жахливу знахідку до поліції повідомила сусідка 47-річного померлого чоловіка. Тіло з ознаками розкладання правоохоронці знайшли неподалік. За інформацією поліції, під час судово-медичного огляду слідів насильницької смерті не виявили. Проте остаточної версії теж поки не надають. Під час огляду місця події та прилеглої території був виявлений труп 47-річного місцевого мешканця, який знаходився у занедбаному будинку неподалік від місця події. Опитавши сусідів, правоохоронці встановили, що померлий жив сам, зловживав спиртними напоями. Протягом останнього місяця його ніхто не бачив. На стаціонарному лікуванні в опіковому центрі після трагедії в готелі «Токіо Стар» лишається лише неповнолітня дівчина Катя. Їй 16. Двох інших пацієнтів сьогодні виписують. Нагадаю, в ніч проти суботи, 17 серпня, в готелі «Токіо Стар» сталася пожежа. 9 людей загинули. На сьогоднішній день у нас знаходяться троє пострадавших, двоїх пострадавших ми виписуємо з відділення, з виздоровленням, з улучшенням. І залишається один дитина, дівчинка у нас на ліченні, також вже на етапі виздоровлення, стабільне стояння. Сьогодні от приснився мені пожар, тільки вже не в готелі, ну, тако, не в зданні, а в лісі. Вже може трошки, ну, тако, походить, чуть-чуть. Ну, пошкандибать, так ногу за собою тянути, ну, трошечки так, не сильно, ну, довго. Ну. Тепер на Катю чекає курс реабілітації після операції з пересадки шкіри на стегні та лівій руці. І 40 торгових павільйонів згоріли внаслідок нічної пожежі на ринку «Північний». Полум'я охопило 350 квадратних метрів. Рятувальники приїхали о 4:54. Але, за словами очевидців, на територію ринка заїхати одразу не могли. За даними ДСНС, загиблих і постраждалих немає. Це вже другий раз базар горить, і пожежні не можуть заїхати, так спеціально. Як це, щоб не зайшли сюди пожежні машини? Офіційна причина пожежі ще невідома. Робітники ринку вважають, це сталося в результаті короткого замикання холодильнику. Замикання прийшло, так? І справи на металі. Все горить, все. Тепло, жарко. Точну суму збитків також назвати поки що не можуть. Там скоріг контейнер з компанією, там складу, кого хазяїна. Що говорить, так я можу почитати, у мене тільки там просто на лісних шестах лежало. А товар, що я почитаю, двох-трьохсуточний товар лежав. Поліція не розслідує правопорушення, скоєні у національному парку Тузлицькі лимани. Принаймні, так вважає керівництво Нацпарку. Браконьєрство, крадіжки, псування майна, погрози – усе залишається поза увагою правоохоронців. За даними екологів, збитки державі становлять вже декілька десятків тисяч гривень. Така ситуація може призвести до знищення національного парку. Не відкривають, не вносять дані там, де 100% є кримінальний склад злочину. Вони не вносять дані в ЄРДР, не дають нам інформацію про те, що вони не відкрили, або коли відкривають і закривають, не інформують нас. Це теж є порушення. Таким чином ми втрачаємо час, ми йдемо через суд, змушуємо. У нас багато справ, які ми через суд їх змушуємо відкрити ці справи, але вони після цього беруть справу, кладуть на поличку і на багато років. Хто має закупати спортивну форму, канцелярію та навчальні посібники для ліцеїстів? На цьому ґрунті між батьками студентів розгорівся конфлікт. Все почалось з посту у Фейсбуці. Що ж сталося у воєнно-морському ліцеї? Дивіться у наступному сюжеті. Батьки студентів військово-морського ліцею скаржаться, що самостійно закупають предмети побуту, форму та навіть підручники. Я зіткнулась з побутом ліцеїстів та офіцерів. Ліцей потребує всього, починаючи від чашки, фляги та закінчуючи елементарними предметами побуту, як шторка для душу. Підручників немає, зошити та ручки також закупають батьки.
Автор поста звернувся до президента з проханням перевірити навчальний заклад. В ліцеї пояснюють, за власний кошт дещо дійсно купують, але лише те, що не передбачено нормами. Забезпечити за рахунок держави речовим майном у порядку та норм, які передбачені чинним законодавством. Наголошую, відповідно до порядку і норм, які передбачені чинним законодавством. І, скажімо так, те непорозуміння, яке виникло, про те, що люди просто, коли поступали сюди, вони, де на сайті в нас є перелік керівних документів, і відповідно, чим ми керуємося в своїй діяльності, люди не ознайомилися. Йдеться про спортивну форму на літо. Держава надає лише теплу. Засоби особистої гігієни тощо. Якщо я не помиляюся, набор шорти і дві футболочки – це 350 гривень, шиє швачка. І на хімію, на таке все, там десь в районі 400-500 гривень десь став. Ну це так, щоб вже розтягнуто, так, щоб вже діти мали змогу користуватися. Додатково ліцеїсти купують навчальні посібники, чашки, а також квитки на різні поїздки. Говорять, на все про все разом із формою витрачають приблизно 3 тисячі гривень на рік. Наші ліцеїсти участвують во многих спортивних, там, спартакіади, в якісь футбольні соревновання і так далі. Тобто це требує, ну, каких-то дополнительних фінансових вложень, тому що бюджетом не предусмотрено такі от заходи, і у ліцея немає можливості. Родители видят очевидную пользу, которая идет, в общем-то, лицеистам, вот, участвуя в таких мероприятиях. Поэтому культурную программу проживания, питания мы берем на себя. То есть мы организовываем, но такие вещи, как, например, оплатить проезд, ну, это уже ложится на, скажем, плечи родителей. Нагадаю, Одеський ліцей ВМС передислокували з Криму в 2014 році. Катерина Банкова, Олексій Філіпов, 7 канал. Оазис в центрі міста. На перехресті Новосельського та Ніжинської незабаром з'явиться зелена зона. Невеликий сквер планують зробити на місці зруйнованого кафе, де в жовтні цього року художники намалювали на стіні мурал. Перетворити картину на реальність і облагородити зону планують до початку зими. Зараз архітектори розроблюють проєктування. Головна мета – вдало втілити побажання та раціонально задовольнити потреби містян. Громадські діячі поки всіх задумів не розкривають, хоча розповіли про плани домалювати стіну і вибрати назву локації онлайн-голосуванням. Раз уж сквер появился в соцсетях, значит, и пусть название ему появится в соцсетях. Мы стартуем акцию, которая будет называться «Придумай имя скверу». Выберем самые оптимальные названия, которые пока предложат люди, и потом из этих оптимальных названий уже выставим на голосование, чтобы выбрать лучшее. І поки це вся інформація. Більше новин дивіться вже в наступному випуску о 16-й годині. Не примикайтесь, буде цікаво. Гарного вам дня. Побачимось в ефірі.